Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді марка «50 шагів». Це марка часів Української Народної Республіки. В той час вони використовувалися як грошова одиниця – розмінна монета. На реверсі по центру напис номіналу 50 шагів, навколо нього рослинний орнамент, схожий на орнамент на банкноті 100 гривень тих часів. Автор зображення марки і банкноти 100 гривень – Григорій Нарбут. Вгорі марки зображено символ пошти, схрещені ріжки. Внизу напис «Українська Народна Республіка». Крім номіналу 50 шагів, ще були марки 10, 20, 30, 40 шагів. Одна гривня ділилась на 100 шагів. На оберті марки герб України і напис ходить на рівні з дзвінкою монетою. У 1919 році директорія оголосила про зміцнення золотого вмісту української валюти. Для цього почали збирати усе наявне золото та срібло для випуску металічних монет. А також було оголошено переплавку усіх мідних пам'ятників російським царям на дрібну монету. На золотих монетах планували розмістити бюст Тараса Шевченка, а на срібних монетах – будинок Центральної Ради. Але через наступ більшовиків зробити цього не встигли. У 2018 році був випущений набір обігових монет, присвячений 100-річчю першій поштовій марці України. В наборі була пам'ятна монета з кольоровим зображенням марки 50 шагів. На оберті монети зображена марка 30 шагів. Крім марок грошей, були також і звичайні марки. Вони надруковані на більш тонкому папері. В мене є 10, 20 і 30 шагів. Вони без перфорованого краю і не мають напис на оберті. Пізніше були випущені марки з номіналами в гривнях. В мене є 10, 20, 30 і 40 гривень. В 91-му році, коли Україна знову отримала незалежність, розглядали назву розмінної монети «Шаги». І навіть відкарбували подібні монети номіналом 1 і 50 шагів, але затвердили назву копійки. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.